І, мабуть, що з перших днів війни говорили, що Росія постане перед питанням застосування ядерної зброї. Як тільки спротив України продовжиться, у них не буде іншого способу, як завдати ядерного удару. Да. Якби наші політики і там громадські лідери громадської думки намагалися уникнути цієї розмови, фактично ми приходимо до того, що це є одним із сценаріїв, які може бути неминучі. Ми до цього сценарія йдемо. Так. Чи лякає це Україну? Ні. Ні. Ми будуємо бомбосховища з барабанами, тамтамами і шаманськими бубнами. Ми всіх закликаємо на щекавицю в оргію, яка переходить у містерію. Пам'ятник Акулі. Да, петиція про пам'ятник Акулі. Ну, ми максимально по-бендерівськи розчленили Росію в собі і для себе.